29 березня в Білгород-Дністровській РДА відбулося засідання колегії, де заслухали інформацію щодо виконання бюджету району за 2018 рік. Також говорили про розвиток освіти. Відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема закону про освіту та закону про державний бюджет на кожен рік, враховуючи програмно-цільовий метод фінансування бюджетних установ, в Білгород-Дністровському районі діяла протягом 3 років комплексна програма розвитку освіти Білгород-Дністровського району, починаючи з 2015 до 2018 року. Загальний обсяг фінансування на дану програму, враховуючи ті заклади, які на сьогодні перейшли до ОТГ, складав понад 243 мільйони гривень. Як зазначила Тетяна Мунцян, усі перші класи шкіл району обладнані за стандартами нової української школи. Завдяки фінансуванню вдалося поповнити матеріально-технічну базу закладів освіти. Придбали спортінвентар для секцій боксу, комп'ютери, телевізори, енергозберігаючі лампи, насоси тощо. З обласного бюджету Миколаївський НВК отримав комп'ютерний клас, який складається з 11 комп'ютерів та мультимедійного пристрою. Та на цьому посадовці не зупиняються. 29 березня роздали школам району комп'ютери, парти, різні приладдя, вогнегасники, світильники, аудиторні дошки. Це вдалося зробити за рахунок освітньої субвенції. Сьогодні ми забезпечуємо всім необхідним наші школи. Декілька місяців пройде, зараз починаємо об'являти тендери для забезпечення перших класів нової української школи відповідно до програми НУЖД. Тобто білгородністровські діти знову підуть до перших класів, повністю відремонтованих, повністю облаштованих, забезпечених всім необхідним. Як зазначили в РДА, найближчим часом для шкіл району буде закуплено духові шафи, холодильники, морозильні камери та інше необхідне обладнання для забезпечення гідних умов виховання дітей. Тетяна Карпенко, Наталя Лук'янчук, Бессарабія ТВ.